Марії 9 років. Незважаючи на такий юний вік, для неї це не перший досвід участі в конкурсі талантів. Дівчинка звикла бути на сцені та під світлом софітів, адже займається моделінгом та часто знімається у відеороликах. Хоча на церемонії нагородження Steel Lady довелось трохи похвилюватися. У мене дуже круті емоції, тому що я не думала, що я отримаю перше місце, і я не думала, що я вийду в цю тройку. Мені дуже подобається. Очень круто все. Організатори конкурсу Steel Lady ставили за мету розкрити творчі та артистичні здібності учасниць, розповісти світові про їх духовну красу, а також зробити бодай маленьке свято для дівчат напередодні свята весни. Дорогі дами, вас сьогодні цілий день поздравляють мужчини, а я хочу вам, як жінка, сказати, що любая жінка достойна корони. Но не каждая женщина осмелится ее одеть. Не каждая женщина осмелится выйти вперед и сказать: «Я королева». А вы все королевы. Поэтому с праздником. И я уверена, что вы точно ощущаете, что вы уже победили. Цьогоріч через карантинні обмеження конкурс проводився в форматі онлайн. Учасниці у відеороликах розповідали про себе та свої таланти. Добрий день, мене зовут Наталя. Я займаюся народним творчеством, а іменно петриковською розписью. Я Амелина Александра, и в этом видео хотелось бы вам рассказать про то, чем я люблю заниматься помимо своей работы основной. Я очень люблю петь. Переможниць кожній з 8 вікових категорій обирали шляхом закритого голосування. Крім того, проводили онлайн-голосування на сторінці у Фейсбук за приз глядацьких симпатій. Скажу чесно, я 3 дні потратив між совещаннями, там, роботи, для того, щоб посмотрети всі відео, але я чесно всі посмотрел, ви всі такі огромні молодці. У мене були практично всі п'ятерки. Звісно, хотілося збоку поставити 6, але не забув. Ну, потому что, да, я все-таки с горного департамента. Огромное вам спасибо за то, что вы выбрали вместе с нами такую тяжелую профессию, профессию металлурга, горняка, и отдаете всю свою жизнь нашему предприятию и нашей профессии. Свято дійсно вдалося, вважає учасниця конкурсу ветеран підприємства Таїсія Лагодюк. Жінка пропрацювала в департаменті управління якістю більше 40 років. Дуже рада, що стала однією з переможниць Steel Lady та поринула у атмосферу чарівності та натхнення. Я от на цьому празднику я отримала таку масу удовольствия. Ці діточки всі щасливі, всі довольні, всі радуються. От розумієте, от ця енергетика зараз от в ці трудні, як говориться, времена карантинные, я настолько одухотворена. Я не представляю, как жюри могло от этого выбрать кого-то лучше. Ну, на кого не посмотришь, Steel Lady. По 10-бальной системе 10 баллов, 10 баллов. Если можно было 11, некуда 11. Так что я всем благодарна. Всім фіналісткам конкурсу Steel Lady вручили корони та пам'ятні подарунки. Подібний конкурс проводиться на підприємстві вже втретє. Але кожного разу конкурсантки дивують своєю багатогранністю та розмаїттям захоплень, серед яких стрибки з парашутом, бокс, петриківський розпис, флай-йога або палка-румба.